Всім привіт! Рада вітати вас на своєму балкончику. З вами я, Наташа. І сьогодні у нас ранішні посиденьки. Загрую хороша піца, чудова піца. У мене четверта глава, 131 день. Але я дуже хочу сильно розбудувати п'яту главу. Тому роботи не почати край. І беремо кап'ючки, вмочимося зручніше. А я наші посиденьки оголошую відкритими. Глава четверта, день 131. Як завжди, вони розпочинаються із новин PNN, які я зараз вам і зачитаю. Піцерія, про яку повідомлялося раніше, знову відкрилася після короткої перерви на перекус. Схоже, у нас в руках пекар-ентузіаст. Ми вернулися з нашими регулярними публікаціями та фактами. Перехожу до тебе, Олівер. Ей, друзі, це мене звати Олівер, і в мене є декілька цікавих фактів спеціально для вас. Поїхали! Чи знаєте ви, що піца війшла в історію інтернету? Одна із самих перших страв, заказаних в інтернеті. Це не що інше, як вкусній, смачніша піца. Цікаво, яка у неї була начинка. Налаштуйтеся наступного разу на ще більше ця фактів, які коротких і милих, як я. А до тих пір продовжуйте готувати. Ладно, Ольвер нам сказав, що була піца сама перша, заказана в інтернеті. Дуже цікаво. Ні, а чому б і ні? Ну це дійсно правда. Ну, піца була раніше, ніж суші, наскільки я пам'ятаю. Ай, так. День розпочинається з ось такого візиту робота Мегабайта. Вітаю тебе, друже. Якщо ти Мегабайт, якщо б Мегабайт міг на секунду відірвати вас від приготування піци, у Мегабайта є для вас пропозиція. Враховуючи все, що відбулося з БПД, комітет споживачів, щоб R&D вели нові гігабайтні устройства, це не знаю, вони дуже потрясаючі. Но крім цього, вони взяли на себе роботу Мегабайта. Но Мегабайт прийняв рішення обслуговувати і робити людей щасливими, робити більше піц. І у Мегабайта є план, оснований на моїх потрясаючих розрахунках. Мегабайт може вам подавати піцу. Мегабайт може приготувати любу піцу за раховані секунди. Щось мені це не подобається. Дозвольте Мегабайту показати вам, допустимо, що хтось просить піцу зі всім, що на ній є. Ви можете просто попросити Мегабайта допомогти, замість того, щоб тратити час на те, щоб накладати всі ці начинки самому. Не знаю. Так, якщо це підозріло, окей. Я так розумію, в мене інших варіантів ні. Ви коли-небудь бачили, щоб Мегабайт робив щось подібне? Цей робот дуже швидкий. Ось заказ. Що це? І Мегабайт підготовив заказ для вас так просто. Мегабайту дійсно потрібні деякі ресурси для зарядки акумулятора для кожного замовлення. Тому ви, ймовірно, не захочете звертатися за допомогою до Мегабайту при простих замовленнях. Основуваясь на попередніх взаємодіях, Мегабайт багато чому у вас навчився. І в знак вдячності Мегабайт хотів би оказати вам безкоштовну додаткову допомогу. Прийшов час прощатися, но неймовірний Мегабайт вже готовий до роботи. Коротше, щось таке незрозуміле, що цей Мегабайт хоче допомога. Не знаю я. Зараз грядки попораю, там буде видно. Поїхали. Так, перша клієнтка 131-го дня. Коли-небудь пробували паперси із халапеньо, загорнуті в бекон. Вони такі хороші. Я би хотіла, щоб ви це зробили. Каперсу немає ще. Мені подобається, як халапеньо придає пікантність липкому сиру і ароматному бекону. Ну буде це чи добре на піці. Хорошо, я хочу сир, бекон і халапеньо і соус.
Окей, поки почали. А тепер перевірю. Сир, бекон, халапені. На цеврумчик. Три пепперони. Беру три пепперони. Прекрасно. Дякую, приходьте ще. Одна піца з беконом, одна піца з ветчиною. Добавте, будь ласка, базилік і всі гриби, які у вас є, до них обох. Також виложите піцу з ветчиною, одна бекон, одна ветчина. Ветчина на пи і базилік, і гриби. Гриби згубила. І базилік. Надіюсь, я нічого не напутала знову. Важко зраночку. Шевелити мізками. Коли ще повністю не прокинувся. Каву ви вже когось купили? Замовлення. Все гадало, не все так погано, як здавалося. Так. Будь ласка. Є. 16:45. Поїхали замовлення. Давай, давай. Нам потрібні бабосики. Так, половина мене хоче піти в ППД за піцею з цибулею, але друга половина мене говорить, що я повинна попробувати оливки в іншому місті. Я вже тут, так що я візьму оливки, але я все ще дуже хочу цибулі. Але я не можу з'їсти дві цілі піци. Одну пеппероні не можу вже прийняти. Ні, не буду нічого брати. Заберу тільки по досягненням, так? Прекрасно, у мене вже 27 кристальчиків. Повільно, але щось то збирається. І дуже гарні відгуки про мою пітерію. Ваше замовлення. Дякую, приходьте ще. Вільна каса. Люди говорять, що ананасу не місце в піці. Ну що, якщо додати халапеньо? Я знаю, це звучить безумно смачно. Дай мені піцу з халапеньо і ананасом. Давайте ще раз. Сир, ананаси, халапеньо і соус. Окей. Боже, що такі халапеньо? Я завжди весь час забуваю, що такі халапеньо. Ананаси. Є, будь ласка. Дякую. Боже, день закінчується, я ще не разу не косикнула, аж прям не віриться. Половина пепероні і перець, половина гриби. Ось і кінець. І я хочу це на зеленому соусі. Давайте ще раз беру. Солодкий перець і пепероні на одній стороні, гриби на другій стороні. Окей. І гриби. Ось вони. Це був на сьогодні крайній клієнт. Зараз ми подивимося, чи впадили. Так, хей, комплімент, отримала, що це найкраща піца. Ну, прикольно. Давайте дивитися підсумки. Підсумки 131-го дня і загальна сума до прибутку $77.97. Прикольненько.
Нічого тут немає, нічого немає. Давайте ще один денечок пройдемо, так? Ну потім подивимося, а можливо. Та ні, не неможливо, 31 день, окей. На 32-му навряд чи мені відкриється 5-та глава. І знову новини PNN. Генеральний директор Піл Еліот Сенклер визвав фурор в своєму останньому пості в соціальній мережі, в якій був показаний політ Піта Токена в космос зі словами «на місяць». Хоча я їм інвестувала туди гроші, здається мені. Волатильна криптовалюта виросла сьогодні рано до зранку до 0,47 піцабаксів, що на 66% більше з тих пір, як Сенклер опублікував свій пост. Ні, чи в крипту я вложила? Слухайте, а я вже не пам'ятаю. Ага! Та не побачимо, зараз все стане зрозуміло. Зараз все стане зрозуміло. Хей, ти бачив новини? Я ж говорив тобі, що Піта Токен готовий взлетіти. Подивися, скільки грошей ми заробили. Я не знаю, як тобі так повезло, коли-небудь нам потрібно буде знову зайнятися бізнесом. 500 баксів! А скільки я тоді інвестувала? Ладно, це вже не важливо. 500 баксів я заробила, значить день 132-й вже можна назвати вдалим. І перший клієнт. І так, я чув, що люди їдять морепродукти з соусом песто. Я повністю погоджуюся з тим. Я маю на увазі песто, сир, анчоуси і креветки. Це лучше поєднання продуктів зі всім, з часу бутерброда з арахісовим маслом і фруктовим желе. Соус песто, сир, анчоуси і креветки. Дві піци, солодкий перець, одна веганська, одна чуз. Давайте дві піци, солодкий перець. Так, я теж надіюсь, що вона ніколи не закінчиться, хоч ще вільна каса. Дві піци песто з пепероні, чесником і зеленими начинками, які у вас є. Давай все по черзі. Так, соус песто, пепероні, солодкий перець, базилік, чесник і халапеньо. Для первої солодкий перець, пепероні, соус песто, пепероні. Солодкий перець, чеснок, я знаю, там теж є. Так, хіба він не зелений. Дивіться. Халапеньо і базилік. Дуже гарні на вигляд піцки получилися. Мені дуже подобається. Так, все, дякую, приходьте ще. Доставочка. Будь ласка. Угу. Давайте візьмемо одну анчоусну сразу. Так, дякую. Так, так, все, приходьте. До речі, звернули увагу, що в мене винагорода стоїть там від сичка. Так, я подумала, що спробувати піцку з грибами тут, а потім відправитися в ППД, щоб попробувати в них. Ну, зараз я занадто втомлена, щоб йти в і туди, і туди, коротше, в оба місця. Ну, мені все ще потрібно дві піци. Там, здається, по цаврумчику була анчоусна піца. Ладно, не буду перевіряти. Подивимося, чи я правильно запам'ятала.
заговорюється. Мабуть, мені потрібна ще одна кавуська. Ще одна кавуська мені потрібна. Так, дякую. Прекрасно. Бачите, вже потихеньку я переманюю клієнтів до себе, цей день настав. Я хочу дві курино-пармезанні піци з великою кількістю маринари. Чи можу я отримати їх хорошо запечену? Дві піци з куркою, сиром і червоним соусом. І я забула, що вона хотіла з куркою. А далі що? Курки. Дивимося. Угу. Все. Просто подвійна прожарка. Добре. Цікаво, я ще встигну одного клієнта обслужити. Чи це вже, мабуть, на сьогодні в мене ось все, так? Це все добре, а де ж Мегабайт? Чому він мені не допомагає? Все, на сьогодні все, доставка – це останнє. Піцка. Все, прекрасно. Давайте дивитися підсумки за 132 днем. Ну, $500 – це зрозуміло. Все, сьогодні один із самих, як в мене, ударних днів. І пропоную зіграти ще один 133-й день. Поїхали. Так, ремонтувати нам нічого не потрібно. По декору. Ну, йдемте подивимося по декору. Добре, зараз я так швиденько взагалі. Ну, чесно кажучи, я навіть не знаю. Музикальний автомат, це було б дуже гарно. Музичний. Або жуйчики поставити. Телевізор я десь, здається, мені бачила. Це не то. Мені здавалося, що я бачила десь телевізор. Стіни. Постери. А що краще, просто телевізор, мабуть. Не знаю. Телевізійний шкаф. Телевізійний шкаф. Ну, не знаю, телевізійний шкаф. Давайте просто телевізор. Все. Наступний день. Потратила кучу грошей. Як завжди, розпочинаємо з новин PNN. Новини PNN. Ми вернемося до нашого звичного розкладу, але спочатку слово нашим спонсорам. Сьогодні без новин. Прекрасно. Окей. Боже, Христа. У мене просто моя пітерійка все така стає гарна-гарна. Подружанька прийшла. Привіт, я так рада бачити, що ти все ще на ногах і працюєш. Я теж. Тепер, коли все стало більш-менш... стало менш напряжним, я вирішила зайти і поговорити з тобою про садоводство. Оскільки у вас велике... у вас більше вільного часу, це значить, що ви можете більше займатися садом. Тому я хочу допомогти. Як? Нещодавно я придумала декілька дивовижних прикрас для вашого саду. Я надіюсь, що вони зможуть допомогти вам і вашому садоводству.
Я дуже надіюсь, що вони вам сподобаються. Я не можу дочекатися, щоб побачити, що нового ви зробили для свого саду. Декорації для саду. Ну, я ще не сильно... Ох ти ж, Алехандре! Алехандре, я вже з садом не розібралася, вже Алехандре прийшов. Прекрасно. Ну що ж, схоже, БПД більше не представляє загрози. І все це нові начинки знову доступні на... ринку. А я потратила гроші. Я маю сказати, що ти хорош, що ти добре попрацював, малий. Ну тепер все зміниться. В принципі, що? Я тут, щоб повідомити вам, що скоро знову відкриє свій підтримку. Спасибо за твою ідею. Ха-ха. Опау. Так-так. Хоча зараз це все ще вітає в повітрі, но я заберу в тебе титул майстра пекаря, так, як тільки моя підтримка відкриється. No. Давайте дивитися показку. Половина томатний соус і оливки, і половина соус песто. Почекайте, без сиру? Томатний соус і оливки? Це дивно. Піца, йдемо та подивимося. Візьму дві чесночні. Не буду. Та давайте дивитися, будь ласка, ваша піца. Та ладно тобі, таку піцку можна чекати все життя. А, наступний дінг-донг. Перець похожий на дзвоник, тепер зрозуміло, і зелений соус. Боже, соус песто, сирий солодкий перець. Ніхто би дінг-донг. Загадками балакають. Аж. Чудово, дякую, приходьте ще. Три рівні пірога. Так, соус песто, сир і анчоуси, соус песто, сир і анчоуси, соус песто, сир і анчоуси. Відсоткам задоволення ще більш-менш жіночка. Весела, так, дивимося. Будь ласка, ваша піца. Та дякую, йдіть, купуйте лотерейку. Мені потрібна піца зі всіма овочами, які підійдуть до моєго саду. О, це овочі, давай так. Сир, цибуля, базилік, кукуруза, чесник і соус. Сир, цибуля, базилік, кукуруза, чесник. І соус. Цибуля. Чесник. Базилік. Боже, якийсь чеснове. Кукурудза. Ну, кукурудза тут хороша. Обойне поєднання. Така гарна жіночка. Якась є піца. Але, ну, на смак, на вкус і смак всі фломастери різні. Дякую, приходьте ще. І у нас тут доставочка так є. Угу. Наступний. Половина сир і гриби, і половина цибуля і соус. О, Боже.
у мене це колесо. Так. Дивимося. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Три дні і без жодного косяка. Ну, це рівень. Сир, не бачиш, чому не буде голову піднайти? Що? Так, я хороша комбінація курка і сир. Сир і курка, це все. Без соуса. Без соуса. Знаєте, що я забулася? Я забулася свій браслетик. Щасливий браслетик. Хочу кінець відео, блін. Можна було вже й не вдягати. Але ж то має бути все якось так. Попу. Так, смачно, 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 смачно. Смачно, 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 смачно. Три піци песто з оливками. Блін, не встигла ні клієнта обслужити, ні браслет подіти. Так, дивимося. 76 доларів. Ну що? Давайте дивитися. Вдруг повезе. О! І ось вона. П'ята глава. Нарешті мені стала доступна п'ята глава. А що в ній? Це ми вже побачимо з вами в наступному відео. З вами була я, Наташа. Посиденьки на балкончику. За грою хороша піца, чудова піца. Вподобається підписка. Буду дуже вдячна. І до нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока. Thank you.